У Хусті наразі активно працюють на об'єктах, які до кінця року повинні здати в експлуатацію. Найпотужніше серед них – ті, які будують з нуля. Однак її реконструкція окремих також доволі масштабна. До прикладу, сервісний центр наразі збудований, а всередині усі роботи завершені. Власне, вже за місяць його планують відкрити. Загальна кошторисна вартість проекту – 4,5 мільйонів гривень. Другий великий об'єкт, де роботи тільки стартують – обласний театр, колишній районний будинок культури. Тут у нас вже всі процедури проведені, і ми дуже серйозно готуємося, тому що за півроку ми маємо зробити надзвичайно багато робіт. І від того, хто виграє цей тендер, ми проведемо негайну зустріч з підрядчиком і наголосимо, що це повинні працювати мінімум 3-4 бригади. Вартість реконструкції – 24 мільйони 800 тисяч гривень. При цьому залучать кілька джерел фінансування. За словами міського голови, роботи планують розпочати вже на цьому тижні. Відтак, театр на час ремонту буде зачинений. Дуже би хотів, щоб цей будинок наш районний реконструювали. Я знаю, які там парапети, які там оті всі... То є, що то провалюється все, що то треба дуже зробити. Я бачив там ескізи, якщо він такий буде, то буде дуже отлично, дуже файний буде город. Місця вийшло, і це буде центром Закарпаття. Третій потужний об'єкт – міський стадіон «Карпати». Витратять на нього близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на держбюджет. Наразі ж тут працюють як на центральному полі, так і спортмайданчиках. Наразі йдуть роботи по накладанню чорнового шара на гандбольному та волейбольних майданчиках. Зараз накладається перший шар, ви якраз бачите, ззаді мене працюють люди. І потім буде вже йти чистовий, і вже під колір буде йти шар з розміткою. Крім того, виконують роботи з планування легкоатлетичного ядра та бігових доріжок. Разом з тим проходить і асфальтування. А на основному футбольному полі монтують систему поливу. Завезено пісок, який пройшов сертифікацію, буде ущільнення піска, і трамбування, каткування, і потім буде вже йти завершальний шар, піскосуміш з глиною, перегноєм, і вже буде під посів трави. Центральний в'їзд також майже готовий. Новенька брама вже має презентабельний вигляд. Єдине, що доповнить вигляд – напис та м'ячі з підсвіткою. Щодо центральної трибуни, то старі сидіння вже демонтували. Металеву конструкцію відновили. Залишилось встановити сидіння нові пластикові. Адмінкорпус теж продовжують приводити до ладу, щоправда, вже за іншим проектом. Другий поверх повністю зроблені кімнати. Там ми зможемо прийняти 52 спортсмени. Кімнати готові. Зараз складається кошторис для ведення робіт на першому поверсі. Згідно з договором, реконструкцію мають завершити до кінця року. Однак підрядник обіцяє впоратись раніше, до кінця літа. Звісно, якщо не буде затримок як у фінансах, так і щодо поставок будматеріалів. Орієнтовний час відкриття оновленої спортарени – вересень. Дуже все грамотно роблять, так як має бути. Вирізали всі корчі, як у нас кажуть, новий заборчик поставити. Втілюють у Хусті інші не менш важливі проекти, а стосуються вони здебільшого інфраструктури та освіти. Усі розпочаті проекти планують завершити найближчим часом.